згідно і постанови Кабміну, згідно і рішення виконкому, яке приймалося, відкривається для відвідування парки, сквери міста Житомира. І для того, щоб робота в цих парках, скверах відбувалася згідно законодавства і люди відчували себе максимально там безпечно, треба зробити деякі заходи для того, щоб це забезпечити. І це виділялося кошти, в тому числі на дезінфікуючі засоби для парків, скверів. Нам потрібно провести зараз роботи з обробки проти кліща цих скверів, гідропарку, парку Гагаріна, інших скверів. Ну, завдяки тому, що у нас проводилася санобробка і зупинок, і вулиць міста Житомира, ми закупили на комунальні підприємства це обладнання, яке може зараз проводити противокліщову обробку в парків і скверів міста Житомира. От саме на ці заходи в основному перерозподілялися кошти. Навіть в такій ситуації коронавірус коронавірусом, а захворювання, які провокує навіть той же кліщ, ну, це дуже небезпечні захворювання, і так як йде зараз навантаження на лікарні, ну, треба зменшити ризики саме таких захворювань, і це цілком зрозуміло. Це буде робити, ми обговорювали зараз, на парк нема навантаження такого, бо каруселі не працюють, тому це буде робитися силами самих парків і нашого підприємства «Зеленбуд».